Доброго дня! Як завжди після випуску новин, наш ефір продовжує прес-центр. І сьогодні будемо говорити про теми духовні. У нас в гостях Едгар Девлікамов, заступник муфтія Духовного управління мусульман України УМА, імам Ісламського культурного центру у місті Дніпро. І Віталій Оверко, імам мечеті Аль-Басір у місті Кам'янському. І, власне, ми будемо говорити здебільшого про місто Кам'янське, у якому відкриється перший за всю історію міста мусульманський храм. Тож вам слово, коли відкриття, і от мене зацікавило питання, це буде новий зведений храм чи будівля якась, яка зазнала там ремонту, реконструкції? Доброго дня. Це будівля, яка зазнала реконструкції, такої глибинної реконструкції, і вона зараз відповідає всім потребам мусульманської громади, що є в нашому місті, або тим мусульманам, які приїдуть в гості до нашого міста. Відкриття планується 20 жовтня цього року, і ми запрошуємо усіх, хто буде мати можливість прийти до нас на це відкриття. Давайте, 20 жовтня, о котрій і адреса? О 14-й годині. Адреса – це вулиця Васильівська, дом номер 60. Але раніше це була вулиця Арсенічева, і більшість людей так пам'ятають, як Арсенічева. Що це за будівля, яку відреконструювали? Чому обрали саме це місце, саме цю будівлю? Там є якась історія у цієї споруди? Розкажіть, будь ласка. Є історія. Це дуже старий будинок, він збудований в 1913 році, і це точна інформація. Коли ми реконструювали цей будинок, ми знайшли бутилку, і в цієї бутилці було таке послання для тих людей, що будуть мешкати у цьому будинку. Цей будинок збудувала родина Табачинських. Вони родом з Польщі, я не пам'ятаю, або Вроцлавська, або Варшавська губернія. І там було 5 діточок. Старша дочка написала це письмо. І вона народилася вже в місті Кам'янському. Це так написано, що це було місто, селище Кам'янське. І вони описали своє життя у цьому місті. Так що ми точно знаємо, що як коли збудований цей будинок, ми його там трошки реконструювали, трошки добудували, і він чекає. Скільки от храм, який плануєте вже відкрити цієї неділі, може вмістити людей за один раз? От скільки? Думаю, десь біля сотні людей може вмістити на второму поверсі, на другому поверсі це для чоловіків, і десь біля 20-30 жінок на першому поверсі. Тобто є два зали для молодих. Я вибачаю за нескромне питання, але звідки кошти на реконструкцію? То, що люди жертвували, немає такого централізованого фінансування будівництва. Тобто є деякі там жіночки, які кожну неділю на джума, намаз приносили по 50 гривень, воно те накаплювалося, і це вийшла доволі така сума. Інші люди жертвували там великі суми, декілька там середні, хтось там місяць там давав, кожен місяць давав. Довго збирали по часу? Ми будуємо вже другий рік. Коли там інтенсивно, коли ні. Як назбираємо щось, то ми його вкладаємо туди. Ми вже працюємо з того самого часу, як ми купили, придбали цей будинок. І коли там були голі стіни або там не відремонтовано, там було жутко та страшно. Але ми все одно проводили п'ятничний намаз, як потрібно. І потроху ми збудували цей будинок. Скільки взагалі громада Кам'янського налічує мусульман, і скільки, якщо ви знаєте таку статистику, у нас в області? За область не можу сказати, знаю щось за місто Кам'янське. Десь біля 800 людей
які являються етнічними мусульманами, мешкають у нашому місті. Здебільшого це азербайджанці, татари, дагестанці, є араби і українці, наші українці приймають іслам. За от півтора року, що ми там працюємо, вже 15 людей прийняли іслам. Це саме в Кам'янському? Саме в Кам'янському. Ну, немало, я вам хочу сказати. Тобто, дивіться, храм не може вмістити, в принципі, якщо якесь велике свято, то всі бажаючі не потраплять. От ви якось думали про те, що от ви відкриваєтеся, але будівництво на цьому не закінчується? У нас є полегшення. Діло в тому, що якийсь праздничний, у нас є два праздника, Ідаль-Адха і Ідаль-Фітр. І на ці два праздника, на ці свята люди повинні молитися на відкритому повітрі. Ага. Тобто в нас є в ісламі полегшення для цього випадку. Ну, в принципі, я думаю, молитися можна. Ну, іншаллах, ми збудуємо можна, ще більше, є там земля, або щось інше збудуємо, або в іншому районі, якщо буде нагальна потреба на це. Давайте трошки розширимо там географію нашої розмови. В Дніпрі, в області, ну в тому числі в Кам'янському, плануються якісь великі заходи, от цікаві, куди б могли прийти, в принципі, не тільки мусульмани, але всі, хто захоче прийти, подивитися, поцікавитися історією, культурою. Значит, мы должны сказать, что мечеть в городе Каменске является как бы филиалом исламского культурного центра города Днепра, который ведет уже свою пятилетнюю деятельность в Днепре и в области. Значит, мы постоянно расширяем сферу своих проектов, которые мы очень стараемся, чтобы они несли больше культурную какую-то составляющую, так как увидели, что общество наше украинское в Днепре области интересуется как духовными аспектами, так и культурными аспектами. Например, у нас, если мы вспомним, то мы проводим в парке Глобы уже четвертый год подряд праздник Ураза-Байрам, открытый праздник для всех горожан, на который вот в последний раз в 2019 году пришло более 1000 человек. Вот сейчас мы пытаемся сотрудничать с художником каллиграфии, пытаемся пригласить его совместно с художественным центром в Днепре. То есть к нам приходил художник специальный, который просит нас, чтобы мы посодействовали ей в приглашении какого-то художника-каллиграфа для того, чтобы сделать выставку каллиграфии, что очень также ценится и приветствуется среди ценителей культуры и искусства в Днепре. Тем более, что приближается Мировой день арабского языка, Всемирный день арабского языка 18 декабря. Возможно, к этой дате мы сможем что-то подготовить интересное из выставки каллиграфии, картин и так далее. Ну и сам центр исламский культурный в Днепре имеет проект курсов арабского языка и культуры, бесплатных открытых курсов, на которые могут прийти все желающие слушатели и записаться. Курсы еженедельные, на которых мы учим наших слушателей овладеть арабским языком в общих чертах, а также исламской культурой. Багато приходять людей, які кажуть, хочемо вивчити арабську? Да, вот їх в кожні півгода записується около 30 чоловік. Як дається українцям вивчення незвичної для нас мови? Ну, украинцы очень способный народ, поэтому мы, тем более в той атмосфере ненавязчивой, которую мы создаем, приглашаем носителей арабского языка для преподавания. Это те студенты, которые обучаются в днепровских вузах. Устраиваем чаепитие, устраиваем такие небольшие лагеря, там поход, например, в ресторан арабской кухни для того, чтобы практиковать арабский язык, поэтому удается очень легко.
Скажіть, в цілому, дуже багато ми говоримо про толерантність і про різні такі всі речі. Наскільки комфортно в Дніпрі жити, спілкуватися, працювати людям, які прийняли віру, які є етнічними мусульманами? Ну, ми знаємо, що Дніпр, мабуть, один із таких унікальних городів України, городов, который действительно мультикультурный, мультинациональный, поэтому здесь сложилась такая прекрасная атмосфера, где не еврей, который идет по улице, не араб, который идет по улице, или азербайджанец, или еще носитель другой национальности, никого не смущает. И также и студенческий город, мы видим очень много представителей иностранцев. Ну, на самом деле, вот мы не встречаем никаких проявлений ксенофобии. И всегда, как недавно Исламский культурный центр организовывал круглый стол о ксенофобии, то мы постоянно держим руку на пульсе, мониторим происшествия, которые происходят, стараемся поддерживать связь с общественными организациями правыми, а также праворадикальными, пытаемся наладить мосты для того, чтобы предостеречь какие-то случайные проявления ксенофобии, которая никому в нашей стране, в нашем обществе абсолютно не нужна. Можно особисте запитання? У вас тут на руки, я бачу, звідси браслетик. Можна показати? Так, чому його вдягли? Бо модно, чи він все ж для вас щось, нет, здесь щось символізує? Абсолютно ніякої моди нет. Это два цвета, которые символізирует флаг України, которому ми учили этот флаг в школі. И это, то есть, одно из символов нашей страны, который мы должны беречь, возвышать и популяризировать. Як ситуація в Кам'янському? Відрізняється від... Так, відрізняється від Дніпра. Бо ну, періодично в соцмережах, так, а всі ми зараз живемо в соцмережі, на жаль, здебільшого, буває таке, що там якісь скандали, там хтось когось антисемітом обізвав, хтось когось ксенофобом. Ну, як в Кам'янському з цим? Ну, у нас такого не було ще. Можливо, є ну, якась ісламофобія на бутовому рівні, але от на рівні яких-то організацій, там, громадських або політичних партій – ні. Ну, більш того, в мене добрі стосунки з Сергієм Злючі, який є представником партії «Свобода», і я, він запрошував мене на поетичні вечори, і я не бачу ну, ніякого такого ставлення ксенофобського до мусульман або українців-мусульман, ну, такого немає. У нас залишається 7 хвилин. Питання, я знаю, було у колеги. Да, у меня одно уточнение, один вопрос. Если я не ошибаюсь, Исламский культурный центр на Столярова же находится. Да, улица. Столярова сколько? 5. Столярова 5. И вопрос. Не первый год уже есть информация о планах восстановления мечети в городе Днепр, рядом с Днепр-ареной, где она существовала до революции. Расскажите, пожалуйста, как в этом вопросе, есть ли какой-то прогресс, какие подвижки и когда мечеть, может быть, ну, уже практически работы по ее созиданию пойдут? Вопрос о восстановлении, реконструкции мечети на улице Херсонской лежит сейчас в компетенции крымско-татарской диаспоры, которую лично керует пан Чубаров. Значит, Исламский культурный центр, мусульманская община города Днепра сделала все возможное для возвращения этой мечети в историческое пользование мусульманам города. Ну, на сегодняшний день то есть мы ждем, когда все-таки произойдет этот момент, потому что есть, конечно же, договоренность с городом, мы знаем, документация была подписана о возврате мечети, а также о переезде спортивной школы в другое помещение. Сейчас идет этап реконструкции, то есть материальных вложений, которые тоже нуждаются во времени и в организации. То есть документальных перешкод немає ніяких. Зараз питання тільки в тому, де знайти кошти для того, щоб розпочати реконструкцію. Совершенно верно. Угу.
технические моменты. А пан Чубаров – это известный архитектор Эдуард Петрович? Нет, Чубаров – это крымская, председатель крымского меджлиса, да. Рафат Чубаров. Керівник меджлису кримсько-татарського народу. Рафат Чубаров, так. Давайте ще раз наостанок запросимо, наостанок нашого ефіру, запросимо, нагадаємо, коли, о котрій, яка адреса, приїздити, так, запросимо людей на відкриття мусульманського храму. Шановні мусульмани та не мусульмани, я запрошую вас на відкриття мечеті у нашому місті Кам'янське 20 жовтня о 14 годині. Приходьте, залишайтеся. Це місто Домала у цьому місті. І ми чекаємо на вас, чекаємо на всіх тих, хто є мусульманами або хоче пізнати цю давню та цікаву культуру. Ми вам розповімо про неї і чекаємо на вас. Дякую за запрошення. У мене питання, да, у вас є, ні? А, да, давайте. Маленьке уточнення. А це перша мечеть в Дніпропетровській області відкриється? Так. Це перша мечеть. Ну, в історичне время так. А можливо, раніше то була мечеть? Ну, на території сучасної Дніпропетровської області. Сучасної було. І в мене ще теж уточнення. Наприклад, я захочу прийти подивитись. Я маю право заходити всередину мечеті? Конечно, вы можете, и мы даже для этого приготовим для вас специальный дресс-код, который вы можете, то есть вам даже не обязательно будет с собой что-то брать. Ну, максимум для цели гигиены вы можете взять платок, который вы будете, как, потом тому, как вы заходите в церковь, на, вот свой личный платок. Вот. А если ваш дресс-код не будет соответствовать, то есть у вас будут открытые ноги, например, или декольте, то тогда для вас будет приготовлена специальная накидка, платье, яку ви можете накинути. Дякую вам велике. На жаль, час закінчився, ефір не гумовий. Я прощаюся з нашими глядачами зовсім недовго, вже о 13-й ми з вами зустрінемося і будемо говорити про психічне здоров'я. Залишайтесь з нами, не перемикайтесь, буде цікаво.